Розділ третій. Радість гарна і скробожа. Фрідріх Шилер. Як ви вже знаєте, перше покоління німецьких просвітителів розпочало своє творче життя доволі сміливо. Згодом їхній доробок став підґрунтям для творчості тих, хто був на 20-30 років молодший. Серед цих митців двоє виділялися із загалу так само, як Кант і Лесінг, їхні імена Іоганн Гете і Фрідріх Шиллер. У попередніх класах ви вже вивчали твори цих письменників, ознайомилися з їхніми біографіями. Тепер поговоримо про них як про митців просвітителів. Долі цих літературних геніїв Німеччини досить типові для доби просвітництва у Європі. Недаремно Гетте так писав про Шилера: ніщо його не обмежує, ніщо не применшує лето його думок, великі ідеї, якими жив він, завжди висловлював вільно, без жодної остроги і сумніву. Утім, постать Шиллера захоплювала не лише Гетте, у XIX столітті ім'я видатного німецького поета стало синонімом безкомпромісної відданості ідеалу і шляхетності духу. Іоганн Хрістроф Фрідріх Шилер народився в містечку Марбах. Він був сином полкового фельдшера, який служив в Вюртемберському герцогу. Юнак навчався в латинській школі, обожнював Вергілія, Горація та Овідія. Мріяв стати письменником або священником. Однак 1773 року доля зробила небажаний виверт. Герцог Вюртембергу Карл Евгеній примусив 14-річного Шилера вступити до своєї елітної військової школи. Карл Шуле. Один із сучасників влучно назвав цей заклад розплідником рабів. Після закінчення Карл Шуле Шилер певний час працював полковим лікарем. А 13 січня 1782 року на сцені Мангеймського театру відбулася прем'єра його першої драми «Розбійники». П'єса про шляхетного розбійника Карла Мора, який вирішив. Викореніти зло та беззаконня на своїй батьківщині викликала в публіки бунтівні настрої. Зваживши на це, Карл Евгеній заборонив шилеру писати, будь що крім творів з медицини, і відправив на гауб вахту. Однак у ніч на 23 вересня 1782 року автор розбійників таємно полишив Вюртенберг. На чужині молодий письменник створив драми з Мома Фієска в Генує та «Лоїза Міллер. Наступного літа директор Мангеймського театру барон фон Дальберг виявив бажання поставити ці п'єси. Тож у липні 1783 року Шиллер прибув до Мангейма, щоб взяти участь у підготовці вистав. Драма, змова, фієсков генує не дуже сподобалася глядачам через надмір філософії, тоді Шиллер узявся за переробку Луїзи Міллер. Відтак, 1784 року під назвою Підступність і кохання ця п'єса з'явилася на сцені і зажила неабиякого успіху. Невдовзі Шилер влаштував читання щойно завершеної драми Дон Карлас для герцога Веймарського Карла Августа, одного з освічених монархів, і став почесним веймарським радником. Згодом це відіграє певну роль в історії літератури, але почесна посада не допомогла Шилеру розв'язати фінансові проблеми. Він мав повернути гроші позичені. На видання розбійників, а крім того, посварився з фон Дальбергом і розірвав контракт з Мангемським театром. Тоді поет пригадав лист від Крістіана Готфріда Корнера, шанувальника з Лейпцига, і у відповідь щиро написав про свої бідування. Письменник досвідчений юрист і до того ж заможна людина, рада запросив Шилера до себе і допоміг, матеріально надіславши Вексель. 17 квітня 1785 року Шилер прибув до Лейпцига, де його зустріли драматург Фердинанд Губер і художниця Дора Шток та її молодша сестра Міна. То були друзі Кьорнера. Найактивніші члени гуртка, прихильників шилерівського таланту, усі троє випромінювали молодість і щастя. Невдовзі Міна і Кьорнер збиралися одружитися, а Губер мав з Дорою. Лепсицька атмосфера кохання і радості особливо відчутна на контрасті з життєвими труднощами Шилера, захопила поета. Саме під її впливом і було написано оду до радості, задуману насамперед, як гім молодості. Утім, мене 15 років і Шилер у листі до Кьорнера зауважить, що ця поезія далека від реальності і розповідає про те, що, можливо, для нас, але не для всього світу. У 1823 році Людвиг Ван Бетховен написав музику до Шилерової Оди. І увів її до складу фінальної частини знаменитої дев'ятої симфонії, завершеної наступного року. У такому звучанні на початку 1950-х цей твір протягом кількох місяців був гімном Федеративної Республіки Німеччини. У 1972 році од... Ода Шиллера Бетховена стала гімном Ради Європи, а в 1993 році гімном Європейського Союзу ЄС, знаменитий диригент Герберт Фон. Караян написав три офіційних інструментальних аранжування гімну Європи для фортепіано, для духовних інструментів і для симфонічного оркестру. Що ж спонукало європейців любити і шанувати далекий від реальності твір? Чому слухачі, слухаючи його, люди вірили, що йдуть шляхом братньої згоди? Тобто тим шляхом, який сам Шилер визнав неможливим під впливом обставин власного життя, долі своїх друзів та історичних подій, до Шиллера вдала нагода поговорити про те, як взагалі мистецтво бодай на мить перетворює неможливе на дійсне, чи існують правила, дотримуючись яких митець. Напевно, створить чарівну ілюзію, подаруючи тачеві надію, налаштує на радість. Адже не лише просвітницькі ідеї об'єднання людства під прапором свободи, рівності і братерства простежуються в воді Шилера. Основна ідея твору, який недаремно став гімном сучасної Європи. Близька і нинішнім молодим європейцям, а українську молодця ідея вивела на Євромайдан у 2013 році, де десятки людей поклали життя за те, щоб наша батьківщина долучилася до європейських цінностей. Буала у трактатах мистецтва поезії та міркування про оду, попри поширені уявлення, про класицизм, наполягав на тому, що жанр оди передбачає наявність ліричного безладу. Так теоретик класицизму називав відсутність прямої логічної послідовності, композиції твору. Композиція, будова твору, доцільне поєднання всіх його компонентів у художню естетичну цілісність, зумовлену логікою, логікою зображуваного світу, світоглядною позицією автора, його естетичним ідеалом, а також задумом твору, нормами обраного жанру, орієнтацією на адресата. Отже, композиція, будова поетичного твору принципово відрізняється від композиції, скажімо, твору ораторського. Уявіть промову на тему радіймо. Від автора такої промови слухачі очікували б насамперед конкретної доброї новини з послідовним розгортанням аргументації щодо того, чому саме цю новину варто вважати доброю, конкретно для них і відповідно радіти. Нічого подібного не містить і не повинна містити ода до радості. Освічений читач XVIII століття, який добре знався на теорії Буало, передусім мав схвалити відмову від логічної послідовності в розгортанні теми, натомість різку зміну величних картин хаотичного нагромадження грандіозних образів. Авторові оди забуало належить покірно йти за демоном натхнення, піднімаючись до захмарних висот. Так поетові найпростіше виконати основне завдання оди, емоційно наснажити читача, приголомшити його здивуванням, жахом і захопленням серця. Величні картини швидко змінюють одна одну в уяві читача, шилеровою оди. Ось молоді люди ходять до. Пресвітлого дивного храму, цариці радості і несподівано відчуває, що тепер навики зв'язані одним вузлом. Під благим крилом уже не просто цариці, а богині радості, вони знаходять прихисток від житевої метушні та примк суєтної моди. Розвернувшись, молодь бачить навколо себе щирих друзів і закоханих тут усі, хто зве своєю в світі душу хоч одну. І от уже радість живить дивно в космосу машину, розгіндає сонця. Радість заповнює Всесвіт. Так не буває, можливо, і не буває, ода далека від реальності, хто зна. Проте неможливе для Всесвіту є можливим для нас. І саме на це вказує Шилер, як теоретик і практик класицизму на його новій і вже останній стадії, так званого веймарського класицизму, про який ми поговоримо в наступному розділі.